Всій самий величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Побутова хімія в АТБ. Подивимось, що тут у нас зі знижками. Порошок Савекс для білого та кольорового. 400 грам. 38,90. Я бачу, що взагалі на Савекс зараз в АТБ. В АТБ. Ми ж з вами в АТБ. Я дуже вибачаюсь, тому що я вже четвертий чи п'ятий магазин знімаю. Савекс 900 мл, хороша знижка. Дуже хороша ціна, 64,90. І ось цей був такий в голубій упаковці Савекс 115. Ось він, там 2 літри майже йде. 115,90. Так, великий Савекс десь тут стояв, теж бачу, розкуповують зі знижкою 30%, 3 кілограми, 228,50. І колор Савекс, теж 3 кілограми, 228,50 зі знижкою 30%. Це хороші знижки. Washing Free порошок, універсальний. Вага 400 грам, 32 гривні 40 копійок. Це, мабуть, вже добра ціна, да? 50 гривень на Аріель. Яскраві кольори. 50 гривень пачка порошку, 300 грам. Велика Гала, вагою 5 кілограм, 400 грам. З'явився ось такий гіпоалергенний, у кого алергія. Засіб для прання, цілий літр. Капсули. Washing Free, 4 в одному, 10 капсул для автомат-машинки, 102 гривні 50 копійок. Лаванда, жасмин. Також хороша знижка на Савекс, ось ці капсули. Тут у нас іде 10 капсул колор. Для дитячого прання порошок 400 грам. А ось Гала, бачу 46,60, французький аромат для автомата, і 39,80, 300 грам для ручного прання. Бреф. А ось потрійний, набагато вигідніший, хто користується, 113,50, 3 штучки в упаковці. Фейрі, вага 450 мл, 64,80. Фейрі півлітровий. Тут у нас іде з різними ароматами: апельсин, мандарин, яблуко, чайне дерево, лимон. 58,80. На 50 мл більше, і ціна дешевша від цього. Брікс для миття посудомийних машин, таблетки 22 штуки. Тримайте свою пральну машинку в порядку, доглядайте за нею, вона вам помічниця. Великий універсальний Washing Free, 2 літри. Нео 500 мл, 34,90, новинка, алої вера і яблуко, засіб для миття посуду. З'явився новий ось такий донат, гель для миття посуду на основі харчової соди з додаванням білої глини. Так як це був звичайний, ось цей білий, да, на основі харчової соди, так тепер з'явився такий самісінький, тільки з додаванням білої глини. До речі, тут цілий літр і ціна дуже хороша, 47,90. Просто перелити в свою тару. Літровий фейрі. Бачу, що розкуповують ось цей засіб для очищення від нагару, спрей. Розібрали. Сів, кремовий засіб для чистки. Таблетки в бачок унітазу. 28,90, теж хороша знижка, можна зекономити 10 гривень.
аромати в асортименті, але хочу сказати, ще раз наголосити, хто власник карти. АТБ для вас ціни набагато дешевше, вони ось в цьому прямокутнику. Ріо, засіб для унітазу, 26,90. Доместос в АТБ можна придбати за 105 гривень, 30 копійок. Так, засіб для миття підлоги, своя лінія Ріо, 50 гривень. Цілий літр, це дуже хороша ціна ще. Тому що інші засоби дійсно подорожчали. Містер Пропер 134, Сів 105. Я ще купував за 80 гривень, по акції був. Тафт. Лак для волосся 115,70, 250 мл. Засіб з розпилювачем для вікон, для миття вікон 26,90. Пантін в АТБ, бальзам ополіскувач 113,70 і шампунь Пантін 128,90, 400 мл. Дуже подорожчав сьоз, 127 гривень. Надзвичайно дуже дорогий сьоз зараз чимось. Подорожчав зараз на нього акція в іншому магазині 99 гривень. Гелевий освіжувач повітря 31 гривня, 150 грам. Крем для рук, алої та оливка. Дитячий крем для рук. Зубна паста Colgate. Велика упаковка, 150 мл, 60 гривень, 80 копійок. Лісовий бальзам, 75 мл зубна паста, зміцнення захист. Щітка від своєї лінії. Хороша ціна на набір з двох щіток від Colgate. Ось такі для малечі з'явились Oral-B в АТБ. Для миття рук 300 мл дору з дозатором. Рідке мило Seyward, моє улюблене. Мило Тео з дозатором теж ще йде в акції, 400 мл, 49,70. Розібрали і знову мені одне залишили. Бачите, що я вам показав, розкуповують ось це мило, значить воно непогане. Вага 560 мл, просто перелити в свою тару, магнолія та персик. Незмінні стоячі в ціні крем-мило від Розумний Вибір, 460 мл. Цікаві гелі для душу, треба буде колись спробувати їх, 400 мл. Великий гель для душу, кремовий. 750 мл. Підгузки трусики Pampers 299,90, ну майже 300 гривень. Усі розміри в наявності: шестірка, п'ятірка, четвірка, АД, одиничка, двійка. Розкуповують дитячі серветки 26,90, 72 штуки. Так, це мильці. Да, ось це вони. 72 штуки. Ну да, зараз хороша знижка на них. Жіноча гігієна Бела.
Серветки антибактеріальні, 72 штуки з клапаном, 26,50. До речі, хотів сказати, що багато знижок на попередні промтовари, промгрупа непродовольча, яка була в АТБ, зараз багато зі знижкою. Можна придбати килимок зі знижкою зараз. Дуже багато жіночої та чоловічої білизни по помірним цінам. Шкарпетки чоловічі, дві пари, 37 гривень. Трусики дитячі, 55 гривень. Шкарпетки дитячі, 33 гривні. Білизна чоловіча, 80 гривень. Надзвичайно гарні підставки з попередніх завозів. Хороший глечик, скляний з кришкою, не розібрали красиві годинники, дуже зручний ківш, який складається і розкладається. Набір харчових контейнерів. Навіть рамки є подвійні, які розкладаються. Кухонні рушники. Розкуповують туалетний папір Zewo Deluxe. Він іде трьохшаровий, 4 штуки в упаковці. Втулка змивається, ну він дійсно добре такий набитий. Сніжна панда, теж бачу, розкуповують, зараз по 51 гривні, двошаровий. Від своєї лінії можна купити туалетний папір за 38 гривень, двошаровий. Також 4 штуки в упаковці. Рушники від Рута двошарові. Два рулони йде в упаковці. Туалетний папір своя лінія. Звичайний білий двошаровий. 4 штуки в упаковці. І ось такий. Трошки краще, мабуть, набитий, да, він краще набитий ось цей. Рута двошаровий, 4 рулони в упаковці. На цій екзотичній ноті я буду закінчувати відео і завжди бажати вам всього-всього найкращого. Бережіть себе, мирного неба та економних покупок. Зустрінемось вже скоро.